Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вечір добрий. Поліцейські розшукують стрільця, що 15 квітня близько 9-ї години вечора відкрив вогонь на Кримському бульварі. Вогнепальні поранення ноги отримав 46-річний громадянин іншої держави. Від написання заяви та надання будь-яких пояснень постраждалий відмовився. Втім, за фактом хуліганства слідчі Суворовського відділку поліції розпочали кримінальне провадження. Обставини подій та особу правопорушника встановлюють. Якщо вам щось відомо, телефонуйте за номером 102. На підпитку зарізала свого чоловіка, ще й не одразу зрозуміла, що накоїла. За підозрою в умисному вбивстві затримали 32-річну одеситку. Вона провини не заперечувала і пояснила свій вчинок складними стосунками зі співмешканцем. У квартирі, де стався конфлікт, поліцейські знайшли ніж зі слідами крові та інші речові докази. Співробітники Портофранківського відділення поліції затримали 32-річну одеситку за підозрою у вбивстві чоловіка. Відомості за вказаним фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Жінку затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання її запобіжного заходу. За скоєний злочин жінці загрожує до 15 років позбавлення волі. Злочинну групу, що збувала метадон, затримали в Одесі. Організатором виявилася мешканка Київщини. В Одесі вона знайшла ще трьох помічників. Вони приймали замовлення та виконували функцію закладників. В оселях підозрюваних вилучили 140 пакунків із наркотиками, засоби для їх виготовлення та фасування. Трьох учасників взяли під варту, ще одна жінка під домашнім арештом. Слідство триває. 73 випадки захворювання на COVID-19 підтвердили на ранок 16 квітня в Одеській області. Найбільший спалах зафіксували в Біляївському районі. Там на коронавірус захворіла 42-річна працівниця пенсійного фонду та її 20-річний син. Раніше хворобу виявили у чоловіка та колеги пацієнтки. Відділення пенсійного фонду зачинили, а в приміщенні провели санітарну обробку. Ще одна інфікована 54-річна мешканка Ширяївського району. Вона нещодавно повернулася в Україну з-за кордону. Вірус вже поширився на 6 міст та 8 районів Одещини. За даними МОЗ, пік захворюваності очікується у найближчі 2 тижні. Загалом в Україні наразі підтвердили 4161 випадок COVID-19. З них 116 летальних та 186 осіб одужали. Лише 2 пропускні пункти між Молдовою та Україною залишать в Одеській області. Це Рені та Старокозаче Тудора. В останньому з початком карантину за день проходить контроль менш ніж 100 громадян. За один раз тепер на територію КПП пропускають не більш ніж 4 вантажівки. Всіх тих, хто прямує через кордон на своїй автівці, просять підписати згоду на самоізоляцію. Які ще правила встановили в умовах карантину, дізнавалась Іванна Герасимчук. В пропускному пункті Старокозаче, що межує з Молдовою, процедура перетину кордону не змінилася. З'явилися лише рукавички, маски і скринінг температури. Якщо вона підвищена, то в медпункті, який спеціально встановили на території КПП, вирішують подальшу долю можливого носія вірусу. Скорі присилають і відправляємо в лікарню. Там у нас на території лікарні терапевтичне відділення, туди ізолюємо, під наблюдення, там сімейний доктор, змірює температуру, беруть аналізи і далі діє. Інфекційне відділення. Ще стало менше черг, адже вільно подорожувати тепер зась. Перетнути кордон можна лише з документом, що посвідчує вашу належність до остаточного пункту призначення. В'їзд в Україну іноземці, які мають посвідки на проживання в Україні, вони пропускаються. Ні, без посвідки ні. Відповідно, такі самі заходи проводяться і суміжною стороною. Вони до себе не пропускають іноземців, які не мають посвідок на проживання. Проте, каже Олег Комісарук, кожну ситуацію розглядають окремо. В деяких випадках можуть пропустити і без відповідного документа. А от для кого процедура не змінилася, то це для водіїв вантажівок. Доброго дня!
Добрый. Скажи, пожалуйста, для вас якось поменялась процедура вот, пересечения границы с карантином? Ну, в принципе, молодцы, ничего не поменялось, работает все быстро, просто более начали относиться к тому, чтобы не было там ни зараз, ничего. Видите, варежки надеваем, маски, это все, это безопасность в первую очередь. Здоровье своих, близких, говорится, родственников. І дійсно про безпеку тут дбають. У всьому пропускному пункті без масок, хіба що Кенді. Це службовий ретривер, і їй маска не потрібна. Адже COVID-19 не передається від тварин людям і навпаки. Івана Герсимчук, Олексій Філіпов, 7 канал. Понад 100 тисяч освячених пасок відвезуть до магазинів Одеси та області. Цього року на Одеському хлібозаводі номер 4 освячення відбувається прямо на виробництві. Перед тим, як готова продукція потрапить на полиці крамниці, її обов'язково окроплять святою водою. Зазначу, ініціативу освячення на заводі запровадили вперше. Все, аби віряни дотримувались карантину через коронавірус та залишились на Великдень вдома. Мы написали официальное обращение в духовную канцелярию с просьбой рассмотреть возможность провести процедуру освящения на предприятии заранее, до воскресенья. Нет, для того, чтобы люди ни в коем случае не собирались массово, не шли в церкви, а могли индивидуально прийти в магазин, купить себе индивидуальную пасочку и пойти дома уже с освященной пасочкой. Всі освячені вироби позначили жовтим стікером, тож їх легко можна буде знайти на поличках хлібних магазинів та супермаркетів. Обшуки на взуттєвих складах 7-го кілометра. Китайські підприємці кажуть, що податківці вимагають з них 120 тисяч доларів. Слідчі ж переконують, що бізнесмени ухиляються від податків. Що відбувалось на ринку, дивіться у сюжеті Катерини Банкової. На промринку 7-й кілометр натовп. Китайські підприємці вимушені порушувати норми карантину через обшуки на їхніх складах. Запевняють, що податківці у них просили відкуп. Вони хотіли, типа, 60 тисяч доларів. 60 тисяч доларів? Так, так. І то склад, і ще там, ще один. Два склади. Хотіли, скільки? 120 тисяч доларів. А потім починається поговорити, вони сказали, давайте можна по 40 договоритися. Ну, ми, блін, що? Ми що, блін, ми, блін, мільярд, що ли? Товари – це моє, ну, життя, правильно? Ну, якщо вони забирають товари, а як я буду робити? Не можу взагалі. Хто прислали сюди? Документи є чи ні? Настоящий чи ні? Цілі їхні. Чому називають суму 120 тисяч доларів? Зачем це робити? Бізнесмени розповідають, їм погрожували вилучити товар, тобто взуття зі складу та вивезти на фурі, якщо не буде плати. На сьогоднішній день в слідчого управління фінансових розслідувань міста Одеса здійсниться досудове розслідування за фактом ухилення від сплати податків, особливо великих розмірів. На теперішній день проводиться слідча дія, обшук на даній території, а саме в даному складському приміщенні. На місце приїхали представники китайського консульства та юрист. Катерина Банкова, Валентин Мірза, 7 канал. В центрі міста запустили вже 6 фонтанів. Серед них ваза Філатова, діти та жаба, джерело, пець і гаврик, а також фонтан біля пам'ятника Пушкіну, що на Думській площі. Перед запуском комунальники помили чаші фонтанів та налагодили електроустаткування. Під час карантину одесити радіють навіть такому пожвавленню у місті. Ну, пусть собі будуть, красиво люди ходять, фонтан шумить. Дуже здорово, звісно. Дуже здорово, дуже правильно, своєчасно. Це радує очі. Ну, дуже навіть. Фонтан, весна, прекрасна погода. І взагалі по такому принципу треба жити, щоб сонце, воздух і вода – наші найкращі друзі. А щоб не було паніки, щоб не було страху, несмотря на, извините мене, запугивання і все остальное, треба беречь свій імунітет, і тоді вірус нам не страшен. Найближчим часом запустять ще 15 фонтанів, розташованих в різних районах міста. Біля оперного театру ремонт триває. Як нам зазначили самі робітники, на відновлення фонтану їм знадобиться ще декілька тижнів. Харчова допомога для літніх та незаможних людей.
Українців закликають підтримати нову благодійну акцію «Одесь, Одеський привіт». Основна мета – допомогти людям, які під час карантину з різних причин не можуть придбати собі їжу. Антикризисний штаб в Одеській області, благодійний фонд корпорація «Монстров» і «Розетка» запустили акцію на странице «Помогайте.орг», ну і на странице самої «Розетки», суть которой состоит в том, что в любой точке мира любой человек может приобрести набор, состоящий из 12 позиций. Это базовые продукты, такие как крупы, консервы, растительное масло, сладости. И этот набор будет доставлен самым нуждающимся слоям населения. Например, одиноким людям, пожилым людям, людям, у которых нет кормильцев, людям, которые остались без какой-либо материальной помощи и так далее. Придбати продуктовий набір на сайті «Розетка» може кожен охочий. Після цього продукти потрапляють на склад благодійного фонду. А вже там волонтери спільно з представниками органів соціальної опіки розподілять їх між мешканцями міста та області. Ну і таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26.